класний ножик. Втім, і без обладунків теж мусить добре вийти. А потім мені вже надоїли ці побої, і я зайнявся ножовим боєм. Тобто заміжні жінки там завжди ходили з ножем. Люблю Японію. Вітаю, Blade Brothers Knives, і сьогодні ми знімаємо огляди, тести нашого ножа Sakura. Кожен, хто колись займався японськими бойовими мистецтвами, хоча більш-менш тривалий період, неодмінно потрапляв під вплив чарів японської культури. Нація, що має дуже яскраву і бурхливу історію, зокрема військову, дуже цікаву і самобутню культуру, і, що важливо, митців, які цю культуру втілюють у своїх творах – літературних, художніх, кінематографічних, і втілюють так, що мимоволі нею захоплюєшся. І оскільки певну частину свого спортивного життя я присвятив японським бойовим мистецтвам, зокрема кюкушинка і карате, я в свою чергу пав жертвою японських чарів. А потім мені вже надоїли ці побої, і я зайнявся ножовим боєм. Звісно ж, ми не могли оминути увагою японську збройову культуру і зробили ось цей ніж, який ми назвали Сакура. Натхнення ми черпали в японському ножі танто. Особисто мені танто близьке тим, що свої тренування з ножового бою ми починали з макетами ножів танто, які використовувалися в тренуваннях з айкідо. Ми купляли ці макети і тренувалися з ними, бо на той час не було інших доступних тренувальних ножів. І хоча ми вже самі виготовляємо власні ергономічні макети для тренувань, я іноді за звичкою все одно називаю їх танто. Але повернемося до ножа. Історично танто – це японський короткий меч або ніж з односторонньою заточкою і довжиною леза до одного сяку. Це 30 см. І вперше він з'явився у ранньому середньовіччі. У різні періоди танто використовувався то як ніж, то як малий меч у парі мечів. Мабуть, всі бачили фільми про самураїв, де вони носять на поясі два меча – великий катану і малий. Ось цей малий меч в різні періоди історії Японії був або танто, або вакідзаші. Це такий більший за танто меч. Крім того, існував такий різновид танто, як кайкен. Це таке коротке танто, яке використовувалося в бою у приміщеннях, де битися катанами та вакідзаші було незручним. Окрім цього, кайкен – це часто був весільний подарунок для жінок. Тобто заміжні жінки там завжди ходили з ножем. Люблю Японію. Одним словом, танто як модель було приречене на виготовлення на нашому виробництві. Проте ми не могли зробити його в традиційній формі, бо традиційна форма передбачає гарду. Не знаю, як на танто, на катані вона зветься цубою. І ми її зробити не можемо, бо це був би холодняк. І ми творчо переосмислили цей ніж. Ми повністю прибрали гарду, тобто взагалі повністю. Як бачите, отут немає навіть натяку на неї. А як же вперегти руку, спитаєте ви? Для цього ми зробили руків'я, яке розширюється з кінця до клинку. Відповідно, якщо ви міцно тримаєте ніж у руці і сильно вкололи у щось тверде, у вас рука не сприсне на лезо, бо руків'я автоматично буде стопорити вашу руку. Окрім того, ми зробили ось тут ребро жорсткості. Бачите, ось тут. Тобто у розрізі ніж має ромбовидне січення. Якби ви били цим ножем самурая в обладунках, то мали б досить великий шанс ці обладунки пробити. Втім, і без обладунків теж мусить добре вийти. Зазвичай конструктивно. Зброя більше призначена або для нанесення рубаних різаних ран, або більше орієнтована на укол для пробиття обладунків. Цей ніж не має завдання пробувати обладунки, але мені хотілося зберегти, знаєте, цей дух японського лицарства, самураїв. І ми змістили це ребро жорсткості ближче до обуху. А спуски зробили увігнутими. Таким чином ніж мусить добряче різати і водночас зберегти здатність для сильного уколу. Перевіримо це на тестах. До ножа ми зробили ось такий ось чохол з кордури. Тут є система кріплення моллі, тут є петля для фіксації на ремень. Ось такий ніж сидить тут доволі плотно, фіксується липучкою,
Добряче ножне. Ну і звісно, на замовлення окремо ми робимо пластиковий. Ніж сакура, тестуємо поріз на макеті кінцівки. Різати буду двома порізами, косим реверсом з нашої техніки і підрізом. Почну з косого реверсу. Дивимося жировий слід. Жировий слід прийшов. Ось бачимо, починається з початку саморізальної кромки, ось іде через логотип, тобто ніж повністю вліз так добряче в м'ясо. З іншого боку так само, видно, ось він. Зараз дивимося результат на м'ясі. А ось і наше м'яско, ось починається поріз, і ось він закінчується. От такий от чик, розріз, он чиста палка, бачите, повністю. Палку теж він рубанув, ну якби просто розсік повністю м'ясо. Тут вже кінчиком леза він прорізав, але не до кінця. Отакий ось добрячий поріз, як бачимо. Давайте ще підрізом спробуємо. Другий поріз сакурою буду робити підріз зникло. Дивимося жировий слід. Після першого порізу ніж я витер, отже, зараз ми чітко бачимо слід від саме цього порізу. Ось він. Тут майже трохи більше, ніж наполовину зайшов клинок у м'ясо. Зараз подивимося, наскільки сильно він розрізав. І ось наш поріз. Візуально він значно довший, ніж попередній. Попередній ось досить коротенький, а ось цей получився більшим. І він повністю розрізав м'ясо тут ось. І он, бачите, видно, рубанув саму палку, добрячу за руку постав. Чомусь, не дивлячись на те, що по довжині клинка ніж війшов м'ясо менше, але розрізав він сильніше. Воно вже розпадається. Ну, зараз спробуємо інші порізи. Ніж сакура, пробуємо ще рубати картонну, товсту картонну трубу. Я прям відчуваю себе самураєм на тестуванні катани на цих циновках, як це було прийнято. Зараз подивимось. Ого! Зрізав майже повністю. Он трошки зовсім лишилося картону. Чисто зрізала, бачите, ось, чистіший поріз. Ось видно, прийшов місце, куди прийшов клинок і зрізала трубу. Це дуже непоганий результат для ножа, враховуючи, що це ж не меч взагалі-то. Круто, дуже добре врізав. Ніж сакура, тестуємо укол. Зараз пару раз вколю різними хватами. Спочатку хватом нашим. Ого! Вліз більше, ніж на половину клинку. Ну хай ще, я здається, може видно. Я, можливо, тут частково потрапив у попередні отвори. Зараз ще спробую. Та ні, цього разу вліз ще більше. От, як я і казав, ця ромбовидне січення, це, воно додає пробивних властивостей ножу, тому досить сильний. Зараз ще спробую фехтувальним хватом. Ну, фехтувальним хватом вийшло трохи слабкіше, але все одно більше половини, та, умовно кажучи, десь так, десь третина, мабуть, чи чверть клинку лишилася. Ось так ось, оце у нас закінчується отут руків'я, видно, і ось так вліз. Тобто коле, як я казав, зустрінете самурая в обладунках, він вам буде не страшний. Thank you.
Кухонний тест ножа Сакура. Я не знаю, чим він здивує. Я вже думаю, що нічого нового після таких порізів по м'ясу і по картонній трубці, які показав цей ніж, що тут щось буде інше. Але тим не менш, зараз поріжемо. В принципі, я думаю, що буде все так само добре. Ріжемо тоненько. Знову будуть джерочки. Зараз попередньо я хочу зняти оцю плівку, яка потім на джерочках така не дуже добре жується. Тому зараз я її зніму. В принципі, виходить, це не гірше, ніж зі звичайним якимсь кухонником. Ось так, це у нас зайве. І ось у нас лишилось саме м'ясо, і його вже будемо тоненько нарізати. Ріже легко, не дивлячись на те, що ось тут у нас не по обуху, а по ребру цьому жорсткості 5 мм, тим не менш, ніж по м'ясу йде легко. Бачите, як чик, як листочок паперу так знімаю. В общем, нормальний, зручний на кухні ножик буде. Отже, ніж Сакура. Маленький відголосок японської бойової майстерності самураїв. Ніж, який чудово ріже, чудово рубає. З якоюсь абсолютно неочікуваною пробивною здатністю. Харизматичний, зручний, класний ножик. Ніж, який стане чудовою інструментом, чудовою допомогою і в поході, і десь на вилазках якихось з роботою з продуктами, з нарубування гілок. І самураїв, які, якщо вже такі трапляться. Blade Brothers Knives, ніж Сакура. До зустрічі!